19 жовтня відбулося закриття першої експозиції у цьому сезоні в галереї «Єрмілов-центр». Видання в багатовимірне «Крок-29» художника Олексія Борисова. Якщо ви не знайшли часу, щоб відвідати цю подію, співчуття від парку культури. Справа в тому, що це одна з рідкісних виставок зірок сучасного мистецтва, яка продовжує волати до почуттів та емоцій глядача, а не тисне на мозок складними, а часто і мерзенними ребусами, популярними нині серед представників арт-сфери. Видання в багатовимірне – це зібрання робіт Олексія Борисова з різних серій і різних періодів життя. Тут представлені живопис, графіка, плакати, інсталяції. Ну, як-то я ж навіть сформував, як фізики, що многомірно є одно або кілька більше двох существуючих пространств одновременно, ну, які можуть соединені просто плоско, як нарізка із фільму, да, вот как пока движения не было, что комиксы и были книжки, как развивается процесс. Собственно, это другой порядок времени, а это другой порядок взгляда на одно и то же явление. Чорний простір, помережений мотузочками, наочна багатовимірність. Особливу увагу привернули дві роботи, що стали своєрідним центром виставки – «Вагітна дівчина» і «Дівчина з новородженою дитиною». Вперше картину із вагітною жінкою ми побачили на виставці художнього об'єднання «Літера А» в минулому році. Тоді художника із дружиною Катериною очікувала світла подія – народження доньки. До персональної виставки донька вже не родилася, а тому народилося і продовження історії однієї картини. Якщо так по-чесному, звісно, зробити, що все-таки тут такий сердечний і нежний порив, а якщо розбиратися, от зараз ми тільки повернулися з пленера, вже всі вместе теж, і от тут, як символіст, це я так, ну, в наших узких кругах, в общем, багато збувається картинок всякого. И вот ребенок был внутри 7,5 месяцев в малом маяке был пленер, а теперь 7,5 месяцев снаружи. И это как бы тоже такое попадание или совпадение, или в общем, поэтому вот 7,5 месяцев снаружи и внутри. Вот про это я хотел сделать уже картину, которая как раз будет похожа на все-таки многомерные. Олексій розповів, що включаючи в експозицію об'єкти, сильно переживав, щоб це не було сприйнято як мудрування. Ось стоїть посеред нижнього залу брудний мотоцикл. Виявляється, це не просто замазурений спосіб пересування. Це символ мрій і сподівань художника про майбутні подорожі. На його прохання друзі привезли по грудці землі зі своїх мандрів, і він змішав їх із нашим слобожанським брудом і запустив бажання у космос. А раптом справдиться. Вот я хотел подписать название, потому что потом спрашивают, тоже думают, что это умничание. На самом деле, это как, знаете, детские мечты должны сбываться все. И вот вообще эта работа называется «Возвращение из будущего». Просто с рождением ляльки как бы стал меньше, конечно, бывать. Так катались по лесам, по буеракам, в Крыму немного с друзьями. И поэтому сейчас это все немножко... Это, а мечты есть. Вот проехать далеко, съездить, проехать Африке кусок. В цілому, виставка вийшла дуже емоційна і глибока. Тут тобі і майстер з Маргаритою, і питання батьків у дітей, і про життєві страхіття. А також про Крок-29.